середа, 18 грудня. В ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. І сьогодні дивіться про таке. Мітинг проти реорганізації лікарень. Сьогодні півсотні дніпрян пікетували міську раду. Чого вимагали? Пожежні сигналізації, вогнегасники та евакуаційні виходи. Все це сьогодні перевіряли у дитячих садочках Дніпра. Який заклад хочуть закрити, бо там небезпечно? Світло миру у Дніпрі. Скаути привезли Вифлеємський вогонь з Відня до нашого міста. Кому його передали? 91-річний чоловік загинув на пожежі у Дніпрі. Горіла квартира на 5-му поверсі у будинку на проспекті Дмитра Яворницького. На місце одразу виїхали дві бригади пожежників. Вогонь загасили та врятувати пенсіонера не встигли. Було проведено розвідку в квартирі та виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Площа пожежі складала 15 квадратних метрів у житловій кімнаті. Горіли старі речі та побутові речі. Складність гасіння пожежі заключалась у сильному задимленні, яке пішло по верхнім поверхам, та видимість була практично нульовою. Ще одна квартира згоріла у Дніпрі. Зайнялось на 9-му поверсі багатоповерхівки на Шміт. Та усі речі, меблі та побутова техніка вигоріли вщент. Опіки отримав 36-річний чоловік. Та від госпіталізації він відмовився. Ймовірна причина – загоряння, замикання проводки. Півсотні дніпрян вийшли під стіни міської ради. На мітинг зібрались в день чергової сесії. Люди проти закриття другої лікарні, яку хочуть об'єднати одразу з двома медичними закладами. Мовляв, там немає спеціалізованих відділень для дітей з інвалідністю. Уничтожають нашу дитячу лікарню, на дитячу лікарню, яка працює вже більше 20 років, предоставляє услуги широкому спектру населення дітей. Дітей на сьогоднішній день, у яких є генетичні захворювання, інвалідів. Ми намагаємося донести своє слово до нашого руководству, що все-таки люди нуждаються, діти нуждаються в нашій лікарні, кваліфікованій допомогі, співробітників, всіх спеціалістів широкого профілю, кардіологів, пульмонологів. Та медзаклади все ж об'єднають, вирішили депутати. Відтак, хірургічний відділ другої дитячої лікарні переїде до 6-ї, а решта працюватиме у 5-й. Чиновники заспокоюють, зміни відчує лише керівництво закладів. Трудовые права врачей в результате этой реформы не были нарушены. Мы это делаем вынужденно для заключения договора с НСЗУ, которая будет оплачивать медицинскую услугу. Нам нужно соответствовать соответствующим критериям. Мы пришли к необходимости объединения, потому что крупные больницы, у них складывается все оборудование двух больниц, и плюс дооснастить надо, то есть им будет легче заключить договор с НСЗУ. Если нам надо дооснащать 4 больницы, гораздо проще, чем 8. Вибух у гаражі у кооперативі на вулиці Тополині. В одному з боксів підірвався газовий балон, почалась пожежа. Автомобіль, що був всередині, згорів, пошкоджені стіни двох сусідніх гаражів та ще одна автівка. Люди не постраждали. Рятувальники загасили вогонь менш ніж за годину. Усі деталі встановлюють правоохоронці. Немає пожежної сигналізації, мало вогнегасників, а евакуаційні виходи взагалі зачинені. Один із садочків Дніпра після перевірки хочуть закрити. Там рятувальники провели рейд з пожежної безпеки. Що з'ясували та які ще дитячі садки проінспектували? Ольга Михайлова продовжить у темі дня. Даний вогнегасник, тобто експлуатувати можна. Шкала знаходиться в нормі. Протипожежну перевірку у садочку почали з вогнегасників. Вони на місці та у достатній кількості, кажуть рятувальники. На черзі пожежна сигналізація. Зона 1, наприклад, коридор. Якщо відбувається зробка в коридорі, ми побачили, що єдиничка відбувається пожар, пульс одразу ж автоматично викликає пожежну бригаду. І така має бути у кожному навчальному закладі, кажуть фахівці. На ділі ж нею забезпечені лише 15% всіх шкіл та садочків. Це найбільша проблема. То, что ее нет. Такая сигнализация на типовой садик стоит порядка 1 000 000-1,5 миллиона гривен.
Знайшли рятувальники і порушення. Кажуть, немає планів евакуації, а дверний отвір завузький. При пожежі заважатиме виходу. Ширина проходу становить 78 см, висота становить 1,93 м. Потрібно бути 80 сантиметрів мінімальна, висота повинна 2. Та завідувачка дитсадку каже, що ремонтні роботи у закладі вже заплановані. І цю проблему наступного року обіцяють виправити. Будуть проводитись роботи, в тому числі і по розширенні дверей, і доведення порогів до тої висоти, яка необхідна. Далі перевіряємо сусідній садочок. Тут, кажуть рятувальники, пожежної сигналізації немає взагалі. Мало і вогнегасників. Даний заклад недокомплектований в повному обсязі засобами пожежогасіння, тобто вогнегасниками. Не повному комплектований в зв'язку з тим, що в коридорах вони відсутні. Відсутні в пожежних кранах повинно бути 2 вогнегасника. Ящики з пожежними рукавами на місці та відімкнути нічим. Скажіть, будь ласка, а де ключ знаходиться? У заходу. У заходу. Да. Ви знаєте, що ключ має знаходитися в даному віконці? Чи не найбільше порушення тут – це захаращені евакуаційні виходи. Та якщо пройти до дверей все ж вдасться, вийти не вийде, бо зачинено. У керівництві садочку ситуацію коментувати відмовились, та рятувальники кажуть, з такими порушеннями навчальний заклад працювати не може. Тому вони рекомендуватимуть на деякий час зачинити садочок. В даному дитячому закладу в ході перевірки було встановлено, що відсутня система сигналізації, відсутня система оповіщення про пожежу. Також є такі грубі порушення, як захаращення шляхів евакуації сторонніми предметами. В разі пожежі люди, які будуть знаходитися в даному приміщенні, не зможуть ні евакуюватися, ні загасити дану пожежу. Такі перевірки проводитимуть у кожному районі міста. Це ще кілька сотень закладів. Рейди проводитимуть без попередження, а порушників каратимуть. Ольга Михайлова, Олександр Моренко. Деталі. Світло миру у Дніпрі. 22 юні скаути привезли вифлеємський вогонь з Відня. Щорічного до Європи доставляють австрійці і роздають по всьому світу. Юні дніпряни подолали 3 країни та витратили тиждень, аби світло миру з'явилось у рідному місті. Як зустрічали скаутів, дивіться в сюжеті Наталі Пономаренко. Подолали 3 країни і за тиждень привезли до Дніпра світло миру. Єлизавета – одна зі скаутів. Дівчина вже 3 роки поспіль подорожує за вифлеємським вогнем. Ми побували у Австрії, у Празі і ще ми відвідували Польщу. Сама передача відбувалася у храмі. І коли всі країни, які отримували вогник, їх отримувало багато, більше 20, і всі вони казали про мир і те, наскільки він важливий і потрібний, то ти розумієш, що в тебе всередині з'являється таке тепло і, мабуть, саме це є світло миру. Скаутів підтримували їхні батьки. Вони ж планували подорож та намагалися зробити її більш економною, щоб це було доступно для всіх дітей. У нас є батьки, які організовували всю поїздку по покупці білетів, я маю в виду, по пошуку найбільш економ-варіантів, тобто по пошуку хостелів. Договарювалися зі скаутами Австрії, щоб вони прийняли нас, щоб ми жили там. Зазвичай дніпровські скаути їздили за вогнем до Кракова, та цього року забирали його з Відня, де проходила церемонія першого вручення вогню. Привозили цей символ миру, цей вогник з Віфлеєму, саме з того місця, де народився Ісус, це малесеньке дитятко. І саме під свято Різдва, тому що свято Різдва у Європі – це, мабуть, найтепліше, найсімейніше, найдитячніше свято. Діти подолали шлях літаком, потягом, автобусом та електричкою, а все для того, щоб передати вогонь місту та військовим. Ми хочемо передати вам цей вогоньок надії, тому що ми дуже хочемо, щоб у нашій країні був мир. Ми дуже вдячні за підтримку. Всім військовим це важливо. Коли ми підтримуємо дітей, діти нас, буде все Україна. Протягом тижня вифлеємський вогонь передадуть у різні куточки регіону та у сусідні області. Наталія Пономаренко та Євген Лопатніченко. Деталі.
Марсіанські краєвиди, Криворізькі гори з відвалів та рукотворні озера у затоплених кар'єрах, головні родзинки індустріального туризму у Кривому Розі. В деталях за кілька хвилин. Коли святкові зустрічі надихають, проєкт «Твоя суперсила» фонду Ріната Ахметова стартував у Маріуполі. Команду амбасадорів представляють відомі ведучі, які проводять мотиваційні зустрічі і допомагають дітям з інтернатів повірити у себе. Про що дітлахи говорили із зірковим посланцем і чого нового навчились у місті професій? Дивіться далі. Нова зустріч – незабутні емоції. Андрій Дебрін вдруге відвідує вихованців школи-інтернату в Маріуполі. Діти чекали на повернення актора та ведучого та дуже тепло його приймають. С детьми вот это общение, оно чудесное. Я всегда ощущал себя немножко Дедом Морозом, вот, поэтому мне очень нравится. Треба вміти мріяти та вірити у власну суперсилу. Для підлітків зараз дуже актуальне питання – визначитися з майбутньою професією. Для цього запросили фотографа, барісту, перукаря, медичного працівника і відеоблогера. Є сьогодні 5 професій, є 5 чудових фахівців, які розкажуть вам, як досягти якогось успіху в цьому. Це своєрідні станції, на яких кожен міг не тільки дізнатись про фахові нюанси, а й попрактикуватись. Тут є множество професій, ти спробуєш кожну і вибереш себе правильно, яку ти захочеш. Актуальне на сьогодні вміння смачно варити каву викликає великий інтерес з боку дітей. До барісти ціла черга. Неплохо. Не менше зацікавлених і біля медика. Як накласти джгут – вміння, яке може врятувати життя людини. Научили, как быстро дать быструю помощь, чтобы даже если ты замотаешь вовремя этот бинт, то и жизнь может спасти человека. Це вже четверта хвиля дитячих зустрічей із зірками телебачення. Проект фонду Ріната Ахметова «Твоя суперсила» стартував торік. А сама акція «Рінат Ахметов дітям» – це традиція з 19-річною історією. Лише за останні 5 років її учасниками стали понад 700 тисяч маленьких українців. А цього року до них приєднаються іще 90 тисяч дітей. Я для Ахметов велика благодарність вам за те, що ви робите такі прекрасні речі. Я хочу сказати, поблагодарити фонду Рената Ахметова за те, що допомагають нам, то, що приїжджають к нам. Я вообще, дуже довго не могла определитися, яка ж мені подобається професія, ким же я хочу бути. Такий формат зустрічей дуже корисний і для дітей з вадами слуху. Вони змогли поспілкуватись із зіркою і зарядитись новорічним настроєм. І все це зафільмували на згадку. Поздравляю з Новим годом! Клас! Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Деталі. Доглядають хворих та тяжко поранених, роблять важливі для життя ін'єкції та завжди готові прийти на допомогу. У Мечникова прийшла посвята у медсестри. 15 молодих спеціалістів вже стали до роботи. Та лікарі кажуть, цього замало. Чому? Дивіться далі. Анна – одна з тих, хто поповнив сестринську родину Мечникова. Вона працює у кабінеті алерголога. Свого часу професію обирала свідомо. Як закінчувала школу, я вже розуміла, що я піду працювати і здобувати знання в медицині. Мала досвід працювати в інших лікувальних закладах. Я обрала лікарню Мечникова. Це престижна лікарня, що я маю можливість тут розвиватися професійно. Загалом 15 молодих спеціалістів сьогодні стали до роботи у різних відділеннях лікарні. Всі вони навчалися у медичному коледжі. У нас учиться 1251 студент. Із них 890 медичних сестер. І кожен рік ми випускаємо приблизно 180-200 медичних сестер. Сьогодні ми побачили окончательний етап, коли наші випускники непосередньо на своєму робочому місці. Молоде поповнення працює під пильним оком досвідчених наставників. Тут готові ділитися практичним досвідом, адже робота медсестри – це не тільки турбота про пацієнтів. Рада сестер медичних займається навчанням молодших медичних спеціалістів. Ми навчаємо їх етичних норм поведінки, милосердя, піклування про хворих. Намагаємося передати багаторічний досвід праці молодшим медичним фахівцям. В адміністрації лікарні кажуть, наразі гостро відчувається дефіцит молодшого медперсоналу. Робота професорів, ведучих в Росії, безполезна без медичної сестри. Ми робимо все можливе, щоб ці сестри приходили.
приходили к нам. Для нас это очень важно, потому что именно умелые руки и заботливое сердце зачастую помогает спасать жизни. В обласній лікарні працює тисяча медичних сестер. За роки бойових дій на Сході вони допомогли врятувати сотні життів. Аріна Силгараєва, Олександр Довгань, Євген Шпак. Деталі. Марсіанські краєвиди, Криворізькі гори з відвалів та рукотворні озера у затоплених кар'єрах. Проєкт «Кривий ріг. Туристична нереальна реальність» визнали найкращим. На конкурсі Міністерства розвитку громад та територій він посів перше місце. Деталі у сюжеті Юлії Стахальської. За практику «Кривий ріг. Туристичний. Нереальна реальність». Відзнаку отримують Костянтин Павлик, радник міського голови, та автор практики Оксана Павлушенко. Серед 200 учасників – найкращі криворіжці. Головна мета авторів переможного проєкту – місто-завод перетворити на місто неперевершених вражень. Світ живе в епоху постіндустріального суспільства, вона все ж таки призводить до того, що змінюються і пріоритети, і змінюється структура економіки міст, територій, дестинацій. І прийде час, коли запаси надр скінчаться і потрібно буде вже думати про інше місто. Ми думаємо про інше місто вже зараз. Промислові майданчики міста мають стати популярними туристичними об'єктами. Марсіанські краєвиди відокислених руд, Криворізькі гори з відвалів порід та рукотворні озера у затоплених кар'єрах. Гліб-екскурсовод і своїм слухачам показує зворотній бік Кривого Рогу. Наш город – это единственный город в Украине, который может удивить европейского туриста, благодаря палитре красок и масштабов его объектов. Очень много бывает иностранцев, которые приезжают к родственникам своим, вот, все это смотрят и не из вежливости восхищаются, а по-настоящему, потому что у них в их странах такого нет. Промисловий туризм у Кривому Розі почав розвиватися ще у 2013 році. Одним із перших популяризаторів такого хобі був Володимир Казаков. Почали з'ясовувати вже світовий досвід, український досвід, визначали передумови розвитку. У 2012 році створюється Інститут розвитку міста Кривого Рогу. З 1 березня 2013 року розпочинається реалізація програми промислового туризму в Інституті розвитку міста Кривого Рогу. Індустріальний туризм – гарна перспектива для Кривого Рогу, вважають автори проєкту «Нереальна реальність». А новий імідж міста та підвищення на рівні країни – бонус до перемоги у конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Юлія Стахальська, Євген Аністрат, Віктор Степанов. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на сайті 34.ua. До зустрічі в ефірі.